Коротко доповім про стан справ у місті. Почну з нашого водопостачального підприємства КП «Водгео». Вода подається цілодобово, є незначні пориви, які усуваються нашим підприємством. Продовжуються роботи на каналізаційному колекторі. У нас дві аварійні ситуації, це по вулиці Родини Бобринських біля коледжу харчових технологій та біля нашого ринку. Тому роботи далі продовжуються нашим підприємством, виконуються самостійно, закуплені необхідні матеріали, це труби. На загальну суму більше 3 мільйонів гривень. Кошти з міського бюджету, дякую депутатському корпусу, на минулій сесії виділені. Тому комунальне підприємство продовжує роботи, але ми не призупиняємо водопостачання та водовідведення в нашому місті. Тому ситуація така. По теплопостачанню надаємо також теплопостачання у всі оселі, всі будівлі і заклади. У нас, слава Богу, цей опалювальний сезон проходить без збоїв і без змін. Сподіваємося, що погода наладиться і у нас вже, в принципі, до весни залишилося недалеко. Тому добудемо вже цей опалювальний сезон в тому статусі, в якому є. Я думаю, що буде все добре і буде все гаразд. По СКП «Комунальник» продовжуються роботи по самочистці нашого міста. На жаль, сьогодні погода, ви бачите, повернулася зима. Але ми будемо продовжувати далі при настанні погодних умов. Визначили вже території і графіки по прибиранню територій, скажімо так, установами, підприємствами, організаціями, в тому числі і виконавчим комітетом. Закінчуємо роботу на «Авангарді» стадіоні і будемо приступати найближчим часом уже до мікрорайону Кут. Було дуже багато запитань і прохань від мешканців міста. Мікрорайон Кут, зокрема, це біля ТЕЦ, це біля училища. Тому будемо продовжувати ці роботи вже при настанні погодних умов. І в тому числі будуть проведені дні благоустрою в даному мікрорайоні. Запитання з приводу сирени в Куту. Ну, можливо, там були якісь збої. Ще раз наголосимо керівнику підприємства. Це вже не перший раз це було запитання. Письмово сьогодні підпишу йому запит з приводу того, щоб вмикали сирену в мікрорайоні Кут. З приводу ям на дорогах ми оголосили вже торги на закупівлю асфальтобетонної суміші. При настанні погодних умов підприємство буде готово ліквідувати усунення аварійної ямковості. Було запитання з приводу мікрорайону Шевченка яма. Там, ну, я повторюсь, що знаю всі ями, скажімо так, на території міста, тому підприємство тільки настане погодні умови, проведемо відповідні процедури по закупівлі асфальтобетонної суміші і обов'язково приступимо до усунення аварійної ямковості. Будь ласка, вже говорили, на початку вулиці Черкаської потрібно засипати яму. На початку вулиці Черкаської там не тільки потрібно засипати яму, вулиця Черкаська потребує капітального ремонту, тому що вулиця Черкаська не підлягає вже усуненню аварійної ямковості, так як в минулому році. З приводу засипки ям при настанні, знову ж таки, погодних умов, ґрунтові дороги, буде закуплена щебенева суміш СКП «Комунальник». Ґрунтові дороги ми максимально постараємося підсипати, в тому числі вулицю Черкаську, тільки підсипати, тому що ми, на жаль, капітально її ремонтувати в цьому році не будемо. Про яму теж якраз біля третьої школи питають, чи можна зробити відтік води, бо неможливо перейти дорогу навіть коли така. Я відповім, коли в нас було там ситуація така з цим відтоком води постійно, скажімо так. Коли в нас був проєкт по ремонту Н-01, передбачалося, звичайно, там будівництво зливової каналізації, щоб від ту воду, скажімо так, усунути з перехрестя. Але на сьогоднішній момент в державі призупинені будь-які капітальні роботи по дорогам і по вулицям комунальної власності. Тому у нас Н-01 наше призупинено, тому на сьогоднішній день ми просто не можемо туди звідти усунути воду, ну, просто нема куди її відвести, це або відводити її на тротуар. Тому, на жаль, така ситуація там є і ми зробити нічого не можемо. Там потрібно будувати зливову каналізацію. Будівництво зливової каналізації потребує великого ресурсу, тому що потрібно розрити дорогу, потрібно зробити зливову каналізацію, потім заасфальтувати. Це мільйони коштів, тому на сьогоднішній день ми не маємо такої можливості. Сподіваємося, що все ж таки найближчим часом у нас буде перемога і мир в нашій країні, і держава повернеться до своїх зобов'язань, які були по великому будівництву, які ми розпочали у 2021 році. По стадіону «Юність» було запитання, що виготовляється ПКД, і
і будуть якісь проведені роботи. Так, дійсно, це з минулого року у нас залишилися незавершені роботи по стадіону «Юність». Це, зокрема, забор, який паркан, який ми хочемо добудувати навколо стадіону «Юність», і тротуарна доріжка від стадіону «Юність» до нашого центрального пляжу. Це ті роботи, які були заплановані в минулому році, ми їх обов'язково будемо робити, доробимо, вірніше, в цьому році. І таке ж запитання було з приводу вулиці Мічуріна. Також у нас з минулого року залишилися і кошти. В зв'язку з погодніми умовами ми не змогли зробити його восени. Тому буде повернено при настанні погодних умов, буде повернена робота по вулиці Мічуріна. Ми обов'язково повернемося до цієї роботи і доробимо вулицю Мічуріна, те, що було заплановано в минулому році. Запитання з приводу дитячих майданчиків під постом, де ми показали, що в минулому... І зараз є. Да. В мікрорайоні Шевченко, в мікрорайоні Мала Яблунівка, дитячі майданчики, на жаль, в цьому році не заплановані будівництво і закупівля дитячих майданчиків. Будемо бачити по фінансовому ресурсу, якщо нам буде дозволяти фінансовий ресурс міського бюджету, можливо, тоді будемо будувати дитячі майданчики, але прошу офіційно написати звернення на будівництво дитячого майданчику в тому чи іншому мікрорайоні і, зокрема, з вказівкою конкретної адреси. По Малій Яблунівці то все зрозуміло, там одне, в принципі, місце, де його можна побудувати. А з приводу мікрорайону станції Шевченко, то, будь ласка, де, в якій прибудинковій території ви б хотіли побудувати дитячий майданчик, то, будь ласка, звертайтеся при можливості фінансового ресурсу. Ми зробимо, але на сьогоднішній день не заплановані ці кошти. Нагадаю, що у нас максимально ми спрямовуємо кошти на підтримку Збройних сил України, на підтримку Сил оборони нашої країни, на закупівлю дронів. Ми вже провели процедуру закупівлі дронів. З попередньої сесії ми виділяли кошти, я доповідав вам, що про 5 мільйонів гривень. Ми закупили дрони, зараз будемо поступово передавати нашим військовослужбовцям. Готуються акти прийомопередачі. При підписанні відповідних актів прийомопередачі будуть передані дрони нашим військовослужбовцям. Стадіон «Локомотив», сам туалет. Приміщення, так. Да, зачинений туалет, ми готові відповісти. Дізнаємося у керівника стадіону з приводу туалету, чому він там зачинений. Так, дійсно, він там в ганебному стані, так як, в принципі, і весь стадіон. В неналежному стані, не в тому стані, якому ми хотіли його бачити, всі разом з вами, і ви, і я так само, але також потребує великі капіталовкладення реконструкція даного стадіону, тому на сьогоднішній день місто просто не може фінансово потягнути даний вид робіт. Скаржиться на те, що в лікарні міській переселенцям доводиться платити гроші за медогляд при влаштуванні на роботу. Дивіться, не тільки переселенцям, я скажу так, медогляд або сплачує підприємство, на яке ви влаштовуєтеся на роботу, або сплачує сам майбутній працівник при влаштуванні на роботу. Це стосується не тільки переселенців, це всіх мешканців міста. Медогляд у нашій міській лікарні, він платний, це нікому не секрет. Тому або підприємство сплачує, ви повинні домовитися зі своїм роботодавцем, або сплачує безпосередньо майбутній працівник за проходження медогляду, тому що це є платна послуга, яка надається міською лікарнею, не тільки міською, і районною також. Якщо немає більше запитань, я хочу подякувати всім, подякувати депутатському корпусу за злагоджену роботу, подякувати мешканцям міста за волонтерський рух, подякувати всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України. Ми далі продовжуємо підтримувати Збройні сили України. На наступному тижні, я думаю, ми будемо передавати автівки Збройним силам України, ще багато-багато чого. Тому дякую силам оборони за мир і спокій в нашому місті. Бажаю всім якнайскорішої перемоги. Слава Україні!